Це Володимир Іванович, власник приватної клініки. Він хоче побудувати нову клініку променевої діагностики в іншому районі міста, але не знає, де знайти потрібних спеціалістів та як правильно спланувати виконання такого масштабного проєкту. Друг Володимира Івановича порадив йому компанію Technology Project Group, яка спеціалізується на технології та проєктуванні закладів охорони здоров'я. Спеціалісти компанії успішно реалізували більше 150 проєктів у 10 країнах світу – від маленьких лабораторій до великих перинатальних центрів. Звернувшись у Technology Project Group, Володимир Іванович отримав професійну та оперативну розробку проєктної документації з медичної технології та архітектури, комплексну проєктно-кошторисну документацію відповідно до вимог діючого законодавства, візуалізацію архітектурних та дизайнерських рішень, які допомогли залучити фінансування, а також повний супровід будівельних робіт. Завдяки Technology Project Group Володимир Іванович швидко і якісно реалізував свій проєкт, не відволікаючись від основної зайнятості. Вас теж цікавить будівництво, реконструкція чи переоснащення вашого медичного закладу? Тоді заходьте на наш сайт просто зараз. Technology Project Group – комплексні рішення для проєктування медичних закладів.